дали, і вже на ту носилку, як вже от привезуть молодую, то вже дружка, сестра або подруга, і вже ручники вішає, чіпляє, а люди вже повна хата людей, і вже щитають, скільки ручників, багато вже ж багата невістка, і настольники. Ми скатертям то наймає. Так це дівчина сама повинна була зробити? Так, да, вже таке. Не то, що ну, то сама, але вже, вже ж батько чи мати, то вже ж посагу вже готовлять дівчини. А так, а де гану палку прибивали? Ну, на спальні примерно, на спальні все. Ілі нема спальні, то от столи, столи, отакий зал, столи, столи, і така носилка висить, вже всі люди сидять, і вже як і на другий день, теж прийде вже то сваття, теж буде перезба вже от молодої родня, і то вже дивляться і считають, скільки вже то ручників і скільки настульників. Вже тих постелок то не вішали, а не котре вішало, а то ще ж як замуж. Так це ви вішали, так? Да? Ну, всі не то, що я, всі у нас так було. Так а замуж ви йшли в яким году? В 60-м? У 60-м. І ще таке вішали, так? Да, да, ще й похвалиться така вихова. Да, да, да. Ну, це ж насильник, це ж він вісів, там одежу скидували, да, туди? Ну. Хоча ж не спеціально його навісили. Такий ж, ще такий кухар. А то коб кожна молода я шла, коб кухар був. А де ваш кухар? Є в мене там в складовці. Є, я вам покажу того кухара. Навіть в мене ще в кліті два кухари, ще свокрові. А, так ти старіший кухар? Ну, то я, то от такий я самий є. Такий я самий є.